Народ, привіт! Мені запропонували підробіток, обіцяли зарплату $800 на місяць, аби готував страви і фотографував їх. Роботодавець працює на відеоринок Європи та Сполучених Штатів Америки, вартість продуктів і навіть деякий посуд обіцяє компенсувати. Завдяки спонсорам каналу у мене на тесті Olympus C8080, компакт-фотоапарат 2004 року, з яким працювали зірки міжнародного фотоагентства Magnum Photo. Давайте протестуємо легендарну камеру на кулінарному завданні. Наскільки фотоапарат, якому 21 рік, ух ти ж дід який, виявиться актуальним сьогодні у комерційній зйомці, за яку платять $800 на місяць. Я не писав спеціального сценарію. Замість сценарного плану маємо рецепт українського борщу. Рухатимемося по етапах приготування страви та оцінюватимемо результат фотосесії по мірі готовності. Чому ми тестуємо камеру саме з борщем? По-перше, борщ – це смачно. А по-друге, наявність овочей різного кольору дозволяє нам з вами оцінити, як камера опрацьовує різні кольори. Отже, рушили. Проста схема світла, яка потім зробиться ще простішою. Думаю, що вам зайде разом зі мною протестувати просту, недорогу схему з постійним світлом, софтбокс та віддзеркалювач для предметки. До стіни близько. Камера живиться від розетки. Наявність живлення від розетки – це дуже професійно. У C8080 є можливість підключатися напряму до електричного струму, до розеточки. На жаль, камера дісталася мені з напівдохлим акумулятором, якого вистачає на 20-25 знімків, а далі вона проситься на відпочинок. Хоча з новим акумулятором ця камера мала б працювати на одному заряді до 500 фотознімків. Не знаю, чому сучасні камери не комплектують виходом на розетку. Це несправедливо по відношенню до сучасних камер, за які теж, до речі, доводиться платити чималі гроші. Ну, якщо ми з вами хочемо працювати довго і плідно, і при цьому не бажаємо мучитися із тим зарядним пристроєм. Розрядилося, зарядив, розрядилося, зарядив, та цур йому. До розеточки підключив камеру і кляцаєш, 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 чи фільмуєш скільки тобі завгодно. Така ситуація. Я щойно переформатував карту пам'яті і з'ясувалося, що на неї у відео лише 87 знімків. Тому ми працюватимемо дуже, скажімо так, економно. Морква – рудий, буряк – фіолетовий, томат – червоний, перець – зелений. На цибулі і на капусті випробуємо баланс білого. На картоплі баланс білого випробувати не вийде. Вона, по-перше, якась дрібна, а по-друге, буває жовтувата, залежно від сорту.
Також посічені овочі допоможуть нам з вами оцінити деталізацію знімків з Olympus C80-80. Про деталізацію. У фотоапараті 8 мегапікселів. Він дає розмір зображення 3840 пікселів по горизонталі і 2160 пікселів по вертикалі. Це можна порівняти з досить сучасним форматом Ultra HD, тобто зображенням надвисокої чіткості. З Olympus C80-80 можна роздрукувати цілком якісні знімки формату А4. Найкоротша витримка камери 1/4000, найдовша Bulb. Максимум 8 хвилин. Навіть не знаю, для якої такої нічної зйомки 8-хвилинна витримка знадобиться. ЖК-монітор камери справді зручний. Він нахиляється під різними кутами. І так, і сяк, і перетак, як вам завгодно, як у сучасних беззеркальних камер. Olympus C80-80 – це не просто компакт-фотоапарат, а це одна з перших у світі беззеркалок. Дивіться, у нього електронний видошукач на 240 тисяч пікселів. Так, це маленький телевізор, як в сучасних беззеркальних камерах. Діапазон фокусування. Стандарт 0,8 метрів, нескінченність. В режимі макро 20-80 см. В режимі супермакро від 5 до 100 см. Кілька слів по ТТХ, тактико-технічних характеристиках. Можна виставити користувацький баланс біло, але ми скористаємося автоматичним, аби перевірити, наскільки камера коректно його вимірює. Вага камери з акумулятором 724 грами. 3 точки фокусування. Сучасні беззеркалки здатні орієнтуватися по очах чи контурах людини. Але якщо йдеться про кількох осіб, то я б акцентував потрібну точковим фокусуванням. Так само і з предметами. Сфокусуватися не на тому, що камера вважає контрастнішим, а на тому, що треба мені, як фотографу, як оператору. Власний спалах камери забезпечує освітлення сцени на відстані від 80 см до 5 метрів у ширококутному стані та майже до 4 метрів у стані теле.
Висновки. Доброго ранку, колеги. Ви знаєте, вчора я почав зйомку о світлій порі доби і закінчив її, коли було вже поночі. Ну, не так, щоб прямо аж такий вечір чи ніч, але осінь почалася, вечоріє, рано, темніє. І от що я хочу сказати з приводу вчорашнього. Борщ вдався дуже добрий. Прямо пригарний, здоровенна така хороша кастрюля. Але про зйомку оцим прекрасним, маленьким, легендарним фотоапаратом. Може ще старенький, може. Звичайно, спершу мене дуже дратувало те, що він подовго зберігає файли. Ну, ти робиш один знімок, і він зберігає. А потім якось приноровився. Не дуже зручно спершу працювати на ISO 100. Ну, ти ж звик, що ти можеш запросто його виставити навіть на апараті 2010 року, там ISO 400, ISO 600, 800, і шпариш собі в своє задоволення, і все у тебе добре в цьому відношенні. Але просто достатньо світла. Просто достатньо світла. Про світло. Спершу, звичайно, я взяв софтбокс 60 см. Ну, ми ж фотографуємо предметку, то треба ж взяти нормальне світло, треба ж взяти нормальний софтбокс, та бодай йому. Краще б я взяв софтбокс, продаються он по 1000 гривень, 30 см діаметру. Оце було б саме те. 30 см діаметру прекрасно. Але не було в мене 30-сантиметрового софтбоксика. Натомість, ось що в мене було. Отаке воно. Отаке. О. Із голівкою кульковою, яку можна нахилити, як тобі завгодно, відрегулювати. І цього виявилося, як ви побачите на знімках, чи вже побачили, цілком достатньо. Чому? Тому що, звичайно, софтбокс пускає отакий обмежений пучок світла. І тут теж іде досить таки обмежений. Якщо прилад, он досі в буряку, самий по собі невеличкий, то він дає обмежений промінь світла. Якщо ми в цей промінь розташуємо якийсь об'єкт, або зачепимо цей об'єкт трошечки променем, не всі, а трошечки краєчком, то може бути достатньо. Звичайно, слабосильна. Ну так і не потрібна дуже велика відстань. У нас же ж об'єкти, які отакусінькі. Цілком достатньо. Надзвичайно мене порадувала можливість фільмувати, точніше фотографувати, вибачте, від підключення до електромережі. От я, бачите, штекер, перехідничок, я під'єднав камеру до цього всього добра. Це настільки зручно, що не можу вам сказати. Абсолютно не думаєш про заряд акумулятора. Він собі фуричить від розетки і фуричить дуже добре. А звідки я це взяв? А у мене лежить відеокамера Panasonic V700. Огляд на неї є на каналі, і
від цієї камери дивлюся, воно підходить, працює дуже добре. До C8080 є пульт дистанційного управління, хоча він досить простий і забезпечує лише спуск затвору. Фотогалерея після світлокору. Як тягнуться знімки. Роки для камери – не вирок. Як бачите, немолода камера з невеликим сенсором – не вирок. Недороге світло – не вирок. Все можна, були б руки прямі та знання. Під відео посилання на фотошколу онлайн в Telegram, 9 уроків з фотографії, 10-й про основи зйомки відео, двічі на тиждень. Я не змушую вас витрачатися на оренду фотостудій, а навчаю бачити кадром, бачити світло. Багато часу присвячуємо можливостям камери. Звертайтеся. А зараз чарівне слово – фотобарахолька. Подивимося, що там незвичайного. Фотобарахолка. Відеокамера Panasonic SDR H280. А надибав, друзі, я одну цікаву річ. Самому важко повірити. Відеокамера на 3 матриці, нагадаю, 3 SSD, тобто кожна матриця відповідає за якийсь один колір. Або червоний, або за зелений, або за синій. І суміш цих кольорів ми бачимо вже на готовій картинці. Чим цікава ця камера Panasonic SDR H280? Тим, що вона пише на внутрішню пам'ять. І внутрішньої пам'яті жорсткого диска в ній аж 30 гігабайтів. Що називається, пиши, не перепишися. Це одна з тих камер, які виходили або паралельно, або одразу із DVD-камерами. Жорсткі диски, вони все-таки більш функціональні в тому плані, що якщо ти вже пишеш, то ти вже пишеш. У цієї камери 3,1 мегапікселі, і цього, в принципі, вистачає. Якщо враховувати, що по 3 мегапікселі на кожній з матриць. Це тонкий момент. Коли пишуть на одну матрицю 3 мегапікселі, то це означає, що з них використовується, добре, якщо 2/3, оскільки
Згадуємо синій, зелений, червоний, якихось кольорів більше, якихось кольорів менше, і тих, яких менше, звичайно, використовується менше пікселів. А тут все-таки 3 матриці, кожна по 3 мегапікселі, це краще, це буде краще. І давайте ми з вами разом подивимося, на що ця камера здатна. Оптичний зум 10-кратний. Цифровий зум я навіть не згадуватиму. Ви всі знаєте, що цифровий зум – це просто те, що кропає зображення. Цифровий зум погіршує якість зображення, це кроп від кропу, це, як би вам сказати, це не покращення зображення, це збільшення. Просто збільшення піксельної різкості, якщо так можна сказати, зменшення кадру. Режим фотозйомки 2048 на 1512. Супер. Жорсткий диск, як я і казав, 30 ГБ. Баланс білого різний, в тому числі автоматичний. На автоматичний можна покладатися у більшості випадків. І що ще? Об'єктив Leica, інтерфейс USB, що означає, що з цієї камери, на відміну від касетних багатьох, можна переносити інформацію напряму на жорсткий диск, з жорсткого диска камери на жорсткий диск комп'ютера одним файлом або кількома. Це дуже добре. Вага 450 грамів. Небагато. Для цієї камери виробник і магазин давали дуже непогану гарантію 24 місяці. Що про неї пишуть у відгуках? 3 матриці, оптика, стабілізація. Не забуваємо про те, що у таких камер непогана стабілізація. Не цифрова, яка кропає зображення, а оптична стабілізація. Далі. Юзаю камеру H280 вже 1,5 роки, працюю професійно на весіллях, корпоративах, ну вже не ті роки трошки. Якість картинки супер. Що я вам скажу? Корпоративи, весілля і так далі. Зрозуміло, що сьогодні така камера більше годиться для зйомки любительської, для зйомки ентузіастами, можливо, для соцмереж, для Ютубу. Професійно Panasonic H280 для фільмування заходів, за які платять гроші, вже не годиться. Наступне. Обирав між багатьма камерами, Panasonic H280, бив конкурентів жорстким диском по всіх параметрах. Дуже гарна якість зображення на 37 дюймів діагональ, розгортає без втрати якості. Єдине, що система закриття об'єктива не автоматично, а доводиться провертати там відповідно кільце руками. У цієї камери є тільки один чималий, на мою думку, недолік. Вона не має входу для зовнішнього мікрофона. Це справді свідчить про непрофесійність цієї камери. Я не знаю, як фільмували без зовнішнього мікрофону. Напевно, через диктофон звук, який зводили до цієї камери вже на постобробці. Це не страшно. І по сьогодні не всі камери, які позиціонуються як серйозні, гарні, не всі такі камери бувають оснащені гарними передусилками для запису звуку. І я думаю, що нам час подивитися, на що здатна відеокамера Panasonic SDR H280, на що вона здатна з відео. Приклади зйомки Panasonic H280. Перше відео. Тест Panasonic H280. В кадр буквально встрибує чоловік, молодий хлопець, і трошечки співає, і потім виходить з кадру. Кольорова передача гарна, деталізація непогана. І наступна картинка з цієї камери. Діти фільмували свою першу ігрову стрічку.
Max Muller Production. Окей, дякуємо. Деталізація для любительського відео непогана, ностальгічна. І ось цей кадр, стоп-кадр. Я хочу сказати, що на цьому кадрі дуже симпатичний колір. Якщо подібні кольори, подібну деталізацію камера дає, то, вочевидь, її варто брати для відеозйомки. Не так просто, друзі мої, знайти справжню перлину минулих років серед відеокамер на фотобарахолці. Я бачив цей Panasonic CDR H280 за 500 гривень, бачив його за еквівалент $50, бачив дорожче. Вартість такої камери залежить сьогодні від хотілок продавця і, звичайно, від можливостей покупця. Річ в тім, що обрати фотоапарат на барахолці нам досить просто. Подивилися приклади зйомки, почитали характеристики і вуаля, ми вже склали враження. А от з відеокамерою, не знаю в чому тут ганж, але досить часто люди пишуть тест такої-то камери і починають фільмувати відео в найгіршому, в найслабшому режимі якості. Навіть якщо у камері є жорсткий диск ємністю 30 ГБ, пиши на здоров'я скільки завгодно. Заходиш в YouTube, заходиш на інші ресурси, думаєш, це тест, а людина чомусь зекономила місце на жорсткому диску. Чому? Бог його знає. І ти, напевне, не можеш судити, наскільки гарна або, навпаки, не дуже достойна та або інша камера. Тому, аби знайти приклади, які справді можуть нам з вами показати, на що камера здатна, нам потрібен час. Потрібно добре промоніторити інтернет, якщо це можливо для даної камери. Бо, на жаль, не всі перлини з минулих років сьогодні мають в інтернеті приклади зйомки. Смартфон чи камкордер? Якби мене спитали, Сергію, а от що б ти обрав, аби фільмувати для свого власного задоволення? Сучасний смартфон на 100 чи 200 мегапікселів? Чи отаку немолоду відеокамеру на 3 сенсори? То я б сказав, напевне, все-таки відеокамеру. По-перше, відеокамера, як правило, обладнана солідним оптичним зумом. Так, справжній зум, де працюють скляні лінзи. Якщо нам треба щось наблизити, а дуже часто трапляється так, що ми просто не маємо змоги підійти до об'єкту зйомки. Це може бути якесь дійство, до якого не наблизитися. Між вами може бути якийсь, не знаю, дорога може бути, щось заважає підійти. Ну, в житті різне трапляється. А зафільмувати хочеться. І от тут зум нам стає в нагоді. Ми з вами знаємо, що у смартфонах зум цифровий, це означає, що він просто кропає картинку і не робить її більшою, а він просто збільшує якусь діляночку, від чого страшенно падає якість зображення. З відеокамерою таке не пройде, у відеокамері зум справжній, у неї із якістю зйомки в цьому відношенні все гаразд. До того ж, з відеокамерою можна погратися з різними фокусними відстанями. По-друге, я взяв би відеокамеру, бо у неї, як правило, є досить серйозна оптико-механічна стабілізація. Якщо смартфон найсучасніший, найдорожчий, який по ціні з відеокамерою аж ніяк не можна порівняти, його швидше можна порівняти з автомобілем минулих років виробництва по вартості. Так от, якщо смартфон має не механічну стабілізацію, не оптико-механічну стабілізацію, а цифрову, тобто він кропає, обрізає картинку, як деякі з сучасних камер, між іншим, то стабілізація у відеокамері працює, як правило, на відмінно,
ані трохи не погіршуючи картинку. Мені дуже подобається фільмувати немолодими камерами з рук, тому що коли ти робиш доводку, камера трошечки отак потім доводить сама. Ну це дуже приємно. Так, виробники відеокамер, отих кумедних камкордерів, любительських камкордерів минулих років, замислювалися над тим, щоб вона була зручною для покупця. Це приємний момент. Щиро дякую спонсорам. А я, друзі, щиро дякую спонсорам нашого з вами каналу. Долучайтеся, будь ласка, це недорого, лише від чашечки кави на місяць. Зате, завдяки вашій допомозі, сьогодні ми розглянули цікаву, незвичайну, дуже гарну камеру минулих років Olympus C8080 і побачили, на що вона здатна. Завжди вам радий, надихайтеся. Я зараз розглядаю одну досить багатообіцяючу новинку, котра всім вам може стати в нагоді, тому до наступної зустрічі.